Вітаю, це «Час новин» у студії Ірина Мочульська. Доброго ранку. Від сьогодні автобус номер 28 їздитиме за зміненою схемою. А саме від Рудно до вулиці Під Дубом, що поблизу торгівельного центру «Форум» і у зворотньому напрямку до Рудно. Учора схему змінив також і автобус номер 5А. Тепер він курсує із площі Різні до Винник і у зворотньому напрямку. Як повідомили у комунальному підприємстві АТП-1, такі зміни дозволять скоротити інтервал руху на маршрутах номер 5А та 28, адже кількість автобусів на цих маршрутах зменшувати не будуть. Інспекція архітектурно-будівельного контролю перевіряє будівництво на вулиці Земельній 1. У мерії називають це будівництво самочинним, адже земля належить місту. А представники компанії, яка хоче використовувати ангар, які там розміщені, кажуть, купили приміщення в іншої фірми. Інспектори Державного архітектурно-будівельного контролю разом з міськими чиновниками оглядають нежитлові приміщення за адресою Земельна 1. Загальна площа 5,5 гектарів. В процесі перевірки, яка була відкрита 20 січня, як вже було повідомлено, було зафіксовано на засоби, на відео проведення тут будівельних робіт по реконструкції чи будівництву тих споруд. Це було в період з 20 січня і по сьогоднішній день. За словами заступника міського голови з містобудування Любомира Зубача, дозволів на це будівництво не видавали. Спочатку оформляється земельна ділянка, потім виконком має видати містобудівні умови і обмеження. Після того інспекція ДАБК видає дозвіл на будівельні роботи і аж після того можна проводити будь-які будівельні роботи. Представники цієї фірми вирішили собі самовільно почати ці роботи, бо думали, що цього ніхто не побачить, бо це є дуже, насправді, віддалена частина міста Львова. Любомир Зубач каже, у 2007 році цю ділянку продали компанії «Сапфір Парфум Косметик». Та вже через рік ухвалу про продаж скасували. Тому земля належить місту. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Арденіум» Ростислав Пецуг розповідає, вони купили ці приміщення у компанії «Сапфір Парфум Косметик» у 2018 році. Хотіли тут зробити склади. Усі договори купівлі-продажу уже передали комісії, що проводить перевірку. Та каже, нічого нового не будували, усі приміщення були ще до купівлі. Ми оце все купили. Якщо ми там якусь каналізацію проводили, ну це вже чисто так, щоб підтримати, щоб воно не почало знову руйнуватися і знову не вийшло за межі, скажімо. На сайті «Юконтрол» про компанію «Сапфір Парфум Косметик» вказана єдина контактна інформація – адреса вулиця Земельна 1 у Львові. Тим часом перевірка інспекції архітектурно-будівельного контролю триватиме до 31 січня. Зараз вивчають документи та з'ясовують, хто ж почав незаконне будівництво. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів. Львівська патрульна, яка виборола срібло на чемпіонаті із бразильського джіу-джитсу серед патрульних, показала, як тренується. Олена Головчак розповіла, що розчарована другим місцем, але це і є її мотивацією до наступних перемог. Дівчина служить у роті тактико-оперативного реагування патрульної поліції із 2015 року, бере участь у затриманні злочинців. Спортсменка освоїла джіу-джитсу спеціально для цих змагань, а до цього дівчина 13 років займалась дзюдо. Після Революції Гідності всі йшли з ідеєю, з бажанням змін, що змінити, і треба було діяти якраз тоді. І я зрозуміла, що з моєю підготовкою я зможу себе реалізувати в цій сфері. Я думаю, що не помилилась. Юленка якраз є яскравий приклад того, коли людина хоче, вона робить і вона досягає результатів. Коли людина приходить свій вихідний день на роботу для того, щоб потренуватися, і не тільки в залі, а й потренуватися, з якісь отримати додаткові навики з вогневої підготовки, приходить, у нас є такий вислів як холостіння, тобто це відпрацювання навиків холосту без самої практичної стрільби. І, звичайно, приходить, бо вона така людина, яка завжди прагне вдосконалюватися. І це було останнє повідомлення цього випуску. Далі «Добрий ранок». Наталка та Настя розкажуть ще багато цікавого. Ми ж у цю студію повернемося із наступним випуском о 8:30. Не пропустіть.